Мені по розрахункам. Ви хочете з'ясувати? Так, з'ясувати. Я зараз вас зареєструю. Бач, як попало. На екрані з'явиться ваш номер і до якого столу вам підійти. Так адміністратор Наталя навчає клієнтів правил електронної черги. Адже звикли до таких нововведень ще не всі. Раніше і тут обслуговували споживачів, однак через віконечка. Секунд 20-30 секунд я готовий був. Ось дівчата, бачите, які тут? Буду, що скоренько роблять. Раніше доводилось довше чекати? Ой, погано було раніше. Треба було писати і чекати, і жалітися. Сервісний центр Львівводоканалу працює за принципом єдиного вікна. Люди можуть прийти і дізнатися про стан свого рахунку, чи надається пільга, чи не надається пільга, дізнатися, який тариф, скільки нараховується людині. А ще подати документи та показники лічильника, замовити послуги повірки лічильника, хіміко-бактеріологічної лабораторії чи довідки про відсутність заборгованості. За 4 місяці роботи сюди звернулися понад 17 тисяч споживачів. Люди, напевно, порядкованіші якісь більш стають, тобто хочуть, щоб був якийсь порядок, я думаю, не тільки від нас, а й взагалі в загальному. Ще понад 200 тисяч дзвінків за такий же ж термін прийняли у кол-центрі Львівводоканалу. Роботи у кожного оператора тут чимало. За одну зміну, коли найтакий частіший пік, то до 500 дзвінків буває. Та б'є рекорди онлайн-сервіс «Інфольвів». Якщо в травні місяці ми робили статистику, це «Інфольвів» користувалося 18 тисяч мешканців. Мешканці абонентів наших, то на сьогоднішній день це вже більше 50 тисяч. Також тут ввели систему електронного документообігу. Це дозволяє якісніше та оперативніше реагувати на звернення мешканців. Це є фактично той самий стандарт, який ми сьогодні запроваджуємо в наших центрах обслуговування мешканців, коли є автоматична черга, коли нормальний підхід, нема жодних бар'єрів. Вже наступного року підприємство стане комфортнішим для споживачів, які мають обмежені можливості. Для них спеціально пристосують новий сервісний центр. Ірина Панчишин, Роман Миленький. Головні новини Львова.